П'ятдесят один. П'ятдесятден. Робити покупки. Вибавування. Я хочу в бібліотеку. Це м істок Я хочу до книжкового магазину. Це м'ясок кніг купецтва. Я хочу до кіоску. Cem ist до станku. Я хочу позичити книгу. Цем сі позичать книгу. Я хочу купити книгу. Цем сі купіть книгу. Я хочу купити газету. Цем сі купіть новини. Я хочу в бібліотеку, щоб взяти книгу. Хем іти до аби сам сі пожичала книгу. Я хочу до книжкового магазину, щоб купити книгу. Цем іти до аби сам купила книгу. Я хочу до кіоску, щоб купити газету. Chcem iść до stanku аби bi som новини. Я хочу піти в оптику. Хем ість до оптики. Я хочу в супермаркет. Хм ість до супермаркету. Я хочу сходити в булочну. Хем ість к пекарові. Я хочу купити окуляри. Цем купіть окуляри. Я хочу купити фрукти і овочі. Хцем купить овоці а зеленіну. Я хочу купити булочки і хліб. Цем купить жемле а хліб. Я хочу піти в оптику, щоб купити окуляри. Хочем істо оптики, аби сам купил, аби сам купила окуляри. Я хочу в супермаркет, щоб купити фрукти і овочі. Хочем істо супермаркету, аби сам купила овоці і зеленину. já choču do bůločnojí, ščob kupete bůločky i chlíp. Chcem ji do pekárně, aby som kúpil kúpila žemle a chliebb.